Добрий день, шановні колеги. Щиро вітаю вас з початком навчального року. Бажаю, щоб цей рік був набагато легше, ніж попередній. Творчий, тихий, мирний, за можливістю. Успіхів вам всім. А ми сьогодні з вами поговоримо про таку проблему, яка достатньо, я думаю, відома вам всім, як система запитань в розвитку критичного мислення учнів у базової школи. Це є частина загальної теорії розвитку критичного мислення, і ця частина складає невід'ємний складник кожного з ваших уроків. Саме тому я сьогодні і хотіла зосередити вашу увагу на цьому, показати, як це працює, зосередитись на двох основних класифікаціях питань, оскільки ви бачите, що ми будемо говорити з вами про систему запитань. А система передбачає, що існує певна класифікація, і найбільш поширена дидактична класифікація запитань містить закриті і відкриті запитання і запитання за таксономією Блума. Кожен з цих інструментів, він працює трошки по-різному, але вони прекрасно поєднуються, і ми це з вами подивимось на прикладі 6 класу і на прикладі курсу досліджуємо історію і суспільство. Але я думаю, що ця презентація буде корисна не лише тим, хто працює саме з цією модельною навчальною програмою, але й для всіх вчителів базової школи, які викладають як суспільствознавчі дисципліни і предмети, так і навіть інші предмети. Бо підходи, загальнодидактичні підходи, вони одні і ті самі. Хоча, звісно, моя презентація в першу чергу орієнтована на вчителів історії. Отже, давайте попробуємо почати спочатку. І я нагадаю вам, що таке критичне мислення. Ви знаєте, очевидно, що така якість нашого мислення, якість нашої особистості, як критичне мислення, має дуже багато визначень. Існує порядка 1000 визначень цього поняття, і вони не всі абсолютно педагогічні. Є філософські підходи до визначення критичного мислення, є психологічні підходи. Навіть всередині психології є підходи когнітивних психологів. Тобто це поняття розглядають дуже різні фахівці. І, зокрема, і педагоги. Найбільш загальний підхід і найбільш, як мені здається, комплексний підхід є в визначенні, які дали американські вчені Джудіт Вуд і Девід Браус. І вони визначають критичне мислення як раціональне, рефлексивне мислення, сфокусоване на рішенні, у що вірити і що робити. І це принципово важлива характеристика критичного мислення, саме те, що воно виникає в ситуації, коли ми маємо вирішити для себе, вірити чи не вірити. Будемо ми це робити чи не будемо ми це робити. Тобто в ситуації проблеми і вибору дії, воно є дуже практичним. Далі пошук здорового глузду, як розсудити об'єктивно і вчинити логічно. Тобто, коли ми обираємо для себе, в що вірити, а в що не вірити, ми маємо виходити з якихось об'єктивних підстав, об'єктивних критеріїв. Не тому, що людина, від якої ми це чуємо, або джерело інформації, яке нам подобається, є підставою для того, щоб вважати, що це буде об'єктивна і коректна інформація. Але ми маємо бути знайомими з підставами і критеріями, як це оцінити з наукової або практичної точки зору і бути впевненим, що інформація, якою ми користуємось, є достовірною. І на її основі ми можемо вчинити
логічно. Логічно – це означає, що є причинно-наслідковий зв'язок між нашими вчинками. Ми точно знаємо, які є підстави наших вчинків, і одне пов'язано з одним, і одне витікає з іншого. Це означає вчинити логічно. І ще одне дуже важливе для критичного мислення – вміння відмовитись від власних попереджень. Тобто не звертати увагу на те, що я завжди так думала, моя мама завжди так казала, всі люди в нашій школі вважають саме так, адміністрація школи каже мені, що треба робити таким чином, я довіряю тільки цьому джерелу. Ось все це, воно обмежує наше мислення, закриває. Тоді як критичне мислення, воно є відкритим. І ми відкриті для будь-якої думки і намагаємось відмовитися від усіх власних упереджень, які у нас існували раніше. Отже, для того, щоб сформувати таке мислення відкрите, рефлексивне, незаангажоване, об'єктивне, таке, яке спирається на критерії, дозволяє працювати з різними джерелами інформації, таким чином, щоб використовувати їх максимально ефективно, є 3 групи інструментів. Це запитання, пізнавальні завдання і спеціальні методи розвитку критичного мислення. Сьогодні, ще раз нагадую, ми знайомимося з вами тільки або заглиблюємось тільки в першу групу інструментів, якими є запитання. Отже, ми почнемо з тої групи, про яку я сказала – закриті, відкриті запитання для розвитку мислення. Очевидно, ви знаєте, що закриті запитання – це запитання, які передбачають в основному коротку, або однозначну відповідь, що перевіряє знання чи уявлення. Тобто, скільки буде 2 помножити на 2, скільки ніг у слона, в якому році відбулася та чи інша подія, ми маємо одну однозначну відповідь, правильну відповідь. Закриті запитання – це ті запитання, які дозволяють давати правильну відповідь. Іноді вони дозволяють з'ясувати позицію. Чи подобається тобі це? Так? Ні? Не знаю, ще не вирішила для себе це питання. Оце такого типу запитання називаються закритими. Їм протистоять або працюють з ними в парі, за єдністю протилежності, відкриті запитання. Це ті запитання, які передбачають наявність багатьох відповідей або кількох відповідей, і кожна з них може розглядатись як правильна за певних обставин. Отже, вони стимулюють мислення, вони стимулюють обмірковування, і якщо висловлена якась позиція, то вони дозволяють прояснити цю позицію. Тобто, якщо мені це не подобається, то відкрите запитання, чому тобі це не подобається? Що ти можеш протиставити цій позиції або цій думці? Оце саме і є відкриті запитання. Відкриті запитання і закриті запитання працюють на уроці по-різному. Ось тут ви бачите на екрані зразок того, як вони представлені в підручнику з курсу «Досліджуємо історію суспільства» в 5 класі. Ви бачите, це типовий підсумок уроку із підручника відповідного. І ви бачите, що у нас є 3 запитання. Що таке археологія, які джерела називають візуальними, які з предметів, що оточують тебе вдома чи в школі, належать до візуальних або речових джерел. Поясни. Отже, всі ці запитання мають однозначні відповіді. Відповідей може бути кілька. Наприклад, які джерела називають візуальними, і це буде і те, і те, і те, і те. Так? Або які з предметів, що тебе оточують. Але підхід до відбору цих предметів
він передбачає правильну відповідь, бо є група джерел, які об'єднуються одними і тими самими ознаками, вони називаються візуальними. А от друга група, те, що розташовано в підручнику після рисочки і подано курсивом, це вже відкриті запитання. Чому історичні джерела називають свідомі минулого або мимовільними свідками часу? І у кожної дитини можуть бути свої пояснення. Вони можуть варіюватись, вони можуть наближатись одне до одного, вони можуть бути парадоксальними і можуть протирічити одне одному. Тобто це типове відкрите запитання. Які світлини ти запропонувала би для фотовиставки з історії своєї школи? Ґрунтуй свій вибір. І тут ми з вами маємо абсолютно практичне питання, яке вже тренує уміння відбирати візуальні джерела дуже просто. Кожна з тих груп, тобто і відкриті, і закриті запитання, мають свої переваги і можливості в роботі на уроці і недоліки обмежень. Переваги закритих запитань в тому, що вони короткі, відповідь на них не вимагає багато часу. Ви можете опитати за допомогою таких запитань дуже багато учнів, і на ці запитання можуть відповідати всі діти, як сильні учні, так і слабкі учні. З іншого боку, те, що вони передбачають короткі відповіді, свідчить про те, що вони не розвивають вміння учнів висловлюватись, вони не розвивають мислення учнів, бо дуже часто це пам'ять скоріше перевіряється, або вміння вгадувати, наприклад, в тесті, можна вгадати, або можна підгледати там у когось щось і теж дати відповідь. Тобто ми не перевіряємо мислення, ми перевіряємо тільки знання. Крім того, ми не вчимо учнів аргументувати. Тобто у тих запитань достатньо багато обмежень. Якщо ми перейдемо до відкритих запитань, то до переваг відкритих запитань відноситься якраз протилежне. Вони дозволяють розвивати мислення, вони дозволяють розвивати мовлення учнів, вони дозволяють розвивати вміння аргументувати, вміння комунікувати. Тобто дуже багато так званих soft skills пов'язані з відкритими запитаннями, вміння висувати гіпотези, вміння бути впевненим в собі, в складній проблемній ситуації і так далі. Але з іншого боку, ми можемо поставити таких запитань достатньо мало, бо вони вимагають багато часу для відповіді, і не всі наші учні зможуть дати нам відповідь на відкрите запитання. Цікаву, оригінальну, творчу, бо не всі учні мають схильність, скажімо, до предмета історії або до предмета математики. І в залежності від того, їхні відповіді будуть такими, що нас можуть не задовольнити. Отже, який вихід? Вихід в поєднанні як закритих, так і відкритих запитань. Бо ми не можемо обмежитись одним типом запитань. Ми обов'язково маємо ставити і ті, і інші запитання для того, щоб розвивати наших учнів повноцінно, в залежності від того, як і яким чином вони працюють з нашим предметом. Ще один приклад, який ви бачите на екрані, це приклад із 6 класу. І тут ви бачите вже трошки складніше, але все одно закриті запитання. Закриті – це означає, що відповідь є в тексті, відповідь є загально прийнятою, відповідь є однозначною, вона може бути навіть довгою, не обов'язково короткою, але так чи інакше ми можемо знайти відповідь в тексті. От дивіться, приклад, третє питання. Як виникла єдина держава в стародавньому Єгипті? Начебто по формі навіть відкрите запитання. Але якщо ми з вами звернемось до відповідного параграфа, ви побачите, що там цей процес викладений послідовно, поетапно,
і можна дати відповідь саме на це запитання, і у всіх вона буде однакова, бо буде на основі підручника. Чому фараони особисто керували будівництвом пірамід? Те саме. В тексті є відповідь на це запитання кількома реченнями. А от чому єгиптяни беззаперечно підкорялися волі фараона? В тексті ми не знайдемо такого запитання, такої відповіді. Мало того, я думаю, що і в літературі знайти таку однозначну відповідь достатньо складно. Це питання психології стародавніх єгиптян, яка була відображенням того суспільного устрою, в якому вони жили, особливості їх способу життя. І тут для того, щоб дати відповідь на це запитання, треба навіть на рівні 6 класу задіяти кілька причинно-наслідкових зв'язків, вибудувати їх у певній послідовності і дати відповідь на це запитання. Вона може бути простою, але простою я маю на увазі одним-двома реченнями. Але вона буде результатом обмірковування історичного матеріалу, з яким працюють учні. Якщо ми пропонуємо учням текст підручника, текст документу, наприклад, на екрані ви зараз бачите один з документів із курсу 6 класу, фрагмент із законів Ману. Індійського правового документу, практично найстаршого із тих, які відомі людству як законодавчі акти. Отже, яким чином ми працюємо з таким документом за допомогою відкритих і закритих запитань? Пам'ятаємо, що перед читанням, для того, щоб розвивати мислення учнів, працюючи з документом, має бути відтворений повноцінний алгоритм такої роботи. Перед читанням ми поставимо закриті запитання для підготовки до читання. Коли створений текст? З якою метою він створений? Що це таке? Якщо це законодавчий текст, то учні мають бути готові до сприйняття саме такого тексту для того, щоб не розгубитись, коли вони почнуть його читати. Це не казка, це закон. Хто його автор? Тобто все, що нам відомо, і воно може бути зазначено в посиланні до тексту, передмові до тексту або в тексті підручника. Це треба прочитати, і перед тим, як ми почнемо читати документ, обов'язково відтворити з учнів. Далі, для спрямування уваги учнів треба поставити проблемне, відкрите запитання. Зараз ми будемо з вами читати закони Ману. І коли ми будемо з вами їх читати, це буде невеличкий фрагмент, але він може дати вам уявлення про те, чи були ці закони справедливими. І чому? Прошу вас подумати і виробити свою позицію з цього питання, а потім ми з вами це обговоримо. Далі йде читання документу. Або вголос, або ланцюжком, як це може бути в 5-6 класі, або хтось з учнів читає, або індивідуальне читання в 6 класі вже, і так далі. Тобто спосіб читання ви обираєте самі в залежності від того, які у вас можливості і скільки у вас часу. Але зразу після читання ми маємо перевірити, чи читали наші учні, що вони там вичитали. І для цього ми ставимо закриті запитання для перевірки результатів. Тобто такі запитання, які орієнтовані на виокремлення, виділення, підкреслення за допомогою запитань. Саме того в тексті, на що ми будемо спиратись в обговоренні його за відкритими запитаннями. Які верстви населення згадуються, яких сфер життя стосуються, які покарання пропонує закон, чи однакові покарання призначені за однакові злочини. І завершуємо ми роботу з документом або текстом іншим, вже відкритими запитаннями для розвитку мислення. Яка зі статей вразила тебе найбільше? Чому? Далі
то запитання, яке у нас було з вами на початку, чи були закони справедливими, чому? А далі, чи могли вони бути іншими в цьому суспільстві? У чому взагалі важливість такого документу, як закон, чому вони виникають в людському суспільстві? Отже, алгоритм поєднання закритих і відкритих запитань особливо має бути, бо вони виконують різні функції. Те саме ми з вами маємо, коли працюємо з візуальним джерелом. Всім відоме візуальне джерело – селище первісних землеробів. Із курсу 5 або 6 класу він часто використовується і там, і там. Коли ми бачимо перед собою візуальне джерело і хочемо проаналізувати його з учнями, ми знову-таки йдемо тим самим шляхом. Перше запитання – що ви бачите на цьому малюнку? В чому, як він називається, у нас тут написано, що це селище первісних землеробів. І далі починаємо привертати увагу учнів до деталей, які вони бачать. Хто зображений, скільки людей зображено, як вони вдягнуті, що вони роблять, які знаряддя праці мають в руках, якими зображені житла тих людей, де розташоване селище. Тобто все, що нам потрібно для того, щоб скласти якомога більше і серйозніше уявлення про спосіб життя людей саме цього часу. Далі переходимо до більш складних запитань. Які групи людей представлені? Чим відрізняються ці групи між собою? Як вони пов'язані між собою? Які висновки ми можемо зробити про спосіб життя цих людей? Чи можемо ми говорити про привласнююче господарство? Чи ми можемо говорити про відтворювальне господарство? Тобто все, що важливо для нас, саме для розуміння цього періоду, цього життя цієї групи в цьому часовому проміжку, ми можемо взяти з цього зображення. Єдине, про що варто пам'ятати, ми не ставимо запитань, на які ми не можемо, особливо на початках, ми не можемо відповісти, виходячи із зображення. Ми пам'ятаємо, що це наш текст в даному випадку. Дуже часто можна зустріти вчителів, які кажуть, коли виникло землеробство? Але ж цього нема на цьому малюнку. В якій частині земної кулі виникло вперше землеробство? Це можна запитати, але або до початку роботи, бо воно буде відволікати від джерела, або вже після того, як робота з джерелом завершена. Бо ми ставимо до джерела саме ті запитання, відповіді на які ми можемо знайти саме в візуальному джерелі. І це є правило. Отже, система закритих і відкритих запитань. Спочатку закриті, що зображено, які, скільки, коли, що саме можна сказати про і так далі. Потім переходимо до відкритих. На які частини можна розділити зображення, чим вони відрізняються, як вони пов'язані, чому, що буде, якщо, як ви ставитесь і так далі. Тобто спочатку закриті, і вони працюють для привернення уваги учнів до важливих деталей. Потім відкриті, на які ми можемо вже відповідати, спираючись на ту інформацію, яку ми їм запропонували через джерело. Другий тип запитань, друга група запитань, з якою ми працюємо на уроках і обов'язково маємо з нею працювати, це запитання, пов'язані з поняттям таксономії Блума. Нагадаю, що таксономія Блума – це
такий підхід до аналізу результатів нашого навчання, який дозволяє оцінити ці результати як у вигляді певної ієрархії, таксономія – це ієрархія, таких послідовних сходинок, які від самого простого і самого найлегшого результату – це знання, коли учень, пригадуючи, щось нам розповідає, до розуміння, коли він, розуміючи, щось нам пояснює, застосування, коли він знає, розуміє, то він розповідає, чому це корисно, чому це шкідливо, хто цим користається і так далі. Далі аналіз, синтез і оцінка як найвищі рівні навчальних результатів, і вони виділені червоним, бо саме вони складають основу критичного мислення. Отже, рівні навчальних цілей і результатів, знання ми оцінюємо і можемо вважати досягненим результатом, коли учень може запам'ятати і відтворити матеріал. Розуміння передбачає уміння учнів перекладати своїми словами і наводити свої приклади, перекладати з мови слів у графічну, математичну, викладати коротко чи розгортати короткий виклад, прогнозувати на основі того, що він зрозумів, як це відбувається, і так далі. Далі застосування, використовувати вивчене в нових умовах чи ситуаціях, застосовувати поняття, правила та інше. Далі аналіз. Ось він, аналіз. Передбачає, що учень може і демонструє нам уміння виділяти частини та встановлювати взаємозв'язки між ними, структуру, логіку, встановлювати схожість чи відмінності, тобто порівнювати те, що ми розглядаємо ці явища. Далі, на основі аналізу синтез, тобто комбінувати елементи для одержання нового цілого з іншими властивостями. І нарешті оцінювання. Ми можемо говорити, що учень демонструє уміння оцінювання, коли він оцінює значення, вчинки людей з різних точок зору, з моральної, з точки зору впливу на інших людей, з точки зору впливу на перебіг подій і так далі. Коли він оцінює важливість події чи явища і таке інше. Отже, таксономія Блума передбачає, що ми маємо з вами формувати мислення учнів і забезпечувати результати навчання на всіх рівнях. І для того, щоб програмувати діяльність учнів на тому чи іншому рівні, нам потрібні запитання. І ці запитання, вони класифікуються за рівнями Блума. Тобто, коли ми хочемо сформувати або перевірити знання, прочитайте текст, і далі я вас запитаю, що це таке, де, коли, скільки, які приклади наведені в тексті. Це знання. Розуміння, що це означає, як ви розумієте, як іншими словами пояснити і так далі. Застосування, з якою метою, в яких ще ситуаціях можна застосувати, хто може використовувати, чи може бути корисне. Далі аналіз. Пам'ятаєте, це виокремлення частин, структури, з чого складається, які ознаки, до якої групи відносяться, в чому схожість, в чому відмінність і так далі. Синтез. Як пов'язані, у чому зв'язок між, чому, який висновок можна зробити, що буде, якщо. І оцінка. Чи це є добрим, чи це погано, правильно чи помилково, тобто перша оцінка з точки зору моралі, друга оцінка з точки зору об'єктивності інформації, яку ми оцінюємо, які переваги чи недоліки, і це може бути і вчинок, і діяльність, чи підтримуєте ви, чи справедливо це,
чи це етично. Тобто от для оцінки зразу звертаємо увагу, мають бути підстави і має бути таким чином сформульовано запитання, щоб учні знали, на які саме критерії підстави ви б хотіли, щоб вони спирались. Отже, це запитання, які наведені на екрані, це вони базуються на так званій класичній таксономії Блума. Ви знаєте, напевно, що є переглянута таксономія, там будуть трошки інші запитання, особливо на останніх рівнях, на рівнях розвитку критичного мислення. Але підхід той самий, неважливо, яку саме таксономію ви використовуєте. Проілюструємо це прикладом. Як створити систему запитань за Блумом? От у нас з вами в 6 класі досліджуємо історію суспільства. Є така підбірка ілюстрацій із теми давня індійська цивілізація Мохенджо-Даро. Ось, які пам'ятки культури бачимо на ілюстрації, рівень знань, про які сфери господарювання, наявність яких сфер господарювання у давніх індійців це свідчить, це розуміння, хто і як міг застосовувати ці речі, застосування, що можемо припустити щодо розвитку ремесла, сільського господарства, суспільних відносин, на що спирається кожне з ваших припущень, на яку саме ілюстрацію, що там намальовано. Оце і є аналіз, причинно-наслідкові зв'язки. Які висновки можна зробити з цього аналізу, і це рівень синтезу, які висновки, і як ми можемо оцінити рівень розвитку цивілізації, чому саме таким чином. От вам класичний приклад, і ви бачите, що якщо ми з вами таку роботу пророблюємо, наприклад, перед читанням або переглядом якогось відео про відповідну частину нашої програми, ми можемо тим або замінити це, або порівняти потім ту інформацію, яку ми здобули за допомогою системи запитань і ілюстрацій, з тим, що написано в підручнику. Отже, система запитань за Блумом складається із 5-6 запитань низького рівня мислення для перегляду основних фактів, ідей, що потрібно знати, пам'ятати та розуміти з теми. І з цього ми починаємо. Потім 3-4 запитання високого рівня мислення для використання мисленнєвих навичок вищого рівня, застосовуючи, аналізуючи, оцінюючи, створюючи. Тобто, так само, як і з відкритими і закритими запитаннями, ми маємо ставити учням запитання низького рівня і запитання високого рівня, бо вони є взаємодоповнюючі. Не можна обмежитись тільки одним якимось типом запитань. І це принципово важливо. Інакше ми з вами не забезпечимо досягнення тих результатів, яких вимагає від нас сучасні модельні програми і стандарт. От приклади формулювання запитань за таксономією Блума, які наведені в підручнику, в даному випадку 6 класу. Дай відповіді на запитання і склади невеликий текст на тему «Право і закон в житті суспільства». Достатньо складна тема для 6 класу. І ми починаємо її розгортати через систему запитань, на які учні можуть дати відповіді і на основі тексту підручника і наявних у них знань, а потім розгортаючи і спираючись вже на своє мислення. Що таке право, що таке закон? Проілюструю кожне з цих понять прикладами. Чи поєднані між собою ці поняття? Як вони пов'язані з виникненням, існуванням держави? Чи існував принцип рівності всіх людей перед законом, визнаний сучасними демократичними державами? Оскільки курс у нас інтегрований, то ми маємо включати елементи цієї інтеграції через отаку систему запитань. Дивимось далі. Які природні умови стародавнього Єгипту були сприятливі для землеробства, які ні? Чому?
оформі свої думки у вигляді таблиці, дивіться, сприятливе, несприятливе обґрунтування. Така форма таблиці, вона зразу орієнтує учнів на вміння обґрунтовувати, а не лише на вміння порівнювати. Так? Отже, чи погоджуєшся ти, що правий закон такі самі винаходи людського розуму, як колесо, хліб чи швейна голка? Виклади свої міркування в невеликому творі роздумів. Якщо це завдання, воно тільки десь 10% вимагає, останнє практично запитання вимагає творчості, то це чисто творче завдання для достатньо сильних учнів. Є простіше завдання, більш творчі. Від імені єгипетського землерова склади коротку розповідь про те, як пройшов його день, скористайся для цього додатковими джерелами. І це вже більш просте завдання, яке можуть виконати більшість учнів, якщо звернуться до додаткових джерел. Отже, це дуже коротко те, про що я вам хотіла сьогодні сказати. Я хочу сказати, що ви можете, якщо ця тема вам була цікава, і кожен тип запитань пов'язаний з тими чи іншими типами запитань і з тими чи іншими методами спеціальними, ми про це сьогодні не говорили. Відповіді на це ви можете знайти от в цій книжці. Ви можете її придбати от за тим посиланням на освітній платформі «Критичне мислення». Крім тих двох типів посилань «Закриті, відкриті» і «Запитання за Блумом», там ще й розглянуті так звані спірні або дискусійні запитання. Будь ласка, звертайтесь, і ви знайдете там, я думаю, знайдете там достатньо багато інформації, яка зможе бути вам корисною. Я вам дякую за увагу і ще раз бажаю вам успіхів в новому навчальному році. До побачення.